Привіт, колеги, друзі. Таке відео сьогодні, тема клея і тари для зберігання, тобто і для експлуатації, тобто зручної. Забіжу трошки наперед, скажу, що я десь в якійсь мірі знайшов для себе альтернативу от цій баночці. Хоча ця баночка, вона вважається достатньо зручною, і в принципі я її до сих пір вважаю зручною в роботі з клеєм. От, але для себе знайшов кілька недоліків в цій баночці. І віднайшов якби якусь альтернативу, але знову ж таки вона також не є панацеєю в даному випадку. Ну давайте по порядку. Ну, для початку скажу, що використовую цей клей, Clayberry 303. 0. Класний клей, мені сподобалося, я вже другу чи третю банку використовую. Зараз тільки що свіженький пішов і почав розливати по інших тарах. От. А скажу зразу ж, щоб не затягувати час ваш, ось такий пакетик, вважаю, достатньо зручний для роботи при склеюванні. Давайте розглянемо кілька моментів, плюси і мінуси цього, плюси і мінуси цього. Я вже буквально працюю з цими помічниками з місяця два, може й три. Чим добра ось ця баночка для клею? Вона класна тим, що от в такому положенні ти нажимаєш і клей виходить. От. Смієте? Не треба перехиляти, ні нічого, тобто клей вже наверху, тут зрізаються штучки, тут закривається, тут є резиночка, не буду відкручувати, тут є резиночка, тобто все достатньо герметично, достатньо класно. Тобто і з самого дна піднімається клей. Тут все прекрасно, навіть на кісточку взяв, там він стоїть, ти прижав кісточкою, от воно, оп, чи пальцем хто любить. Раз і вже, тобто достатньо зручно. Всі ми розуміємо і знаємо, що клей, його треба змішувати час від часу, тобто розмішувати, збовтувати, хто як це називає. От, бо він осідає, згустки його осідають, і тобто зверху він рідший, а внизу густіший. Ну, в даному випадку, тобто ми використовуємо зразу ж цей кращий густий клей сюди, якщо довго стоїть. Ну, а в масштабах невеликої майстерні, де склеювання проходить не так часто, там раз в тиждень, раз в місяць буває таке. От, це доволі проблематично, кожного разу відкручую, замішую, і тобі там пару грам клея, тобто це не дуже зручно. В будь-якій тарі, навіть чи в такій тарі буде стояти, все рівно треба розмішати. От. І от в тому мінус його. Ну, я задався питанням, озадачився, скажімо так, як замішувати? Ну, в той момент, я не знаю, можливо, мене Дмитро Довженко надихнув. Він там показував, як використовуються сіп-пакети, ті такі одноразові пакетики, де там розмішати лак, він розмішував з затверджувачем і так далі. От це змішування його, от мені ця картинка запам'яталася, як він бере цей пакетик. От, дякую, Дмитро, за наводку, скажімо так. Бачите, трошечки, коли дивитися хороший контент, то завжди приходять якісь креативні думки, креативні ідеї. І в якийсь момент я зауважив такий пакет. Ну чого ж його не використати, цей пакет? Для клею. Так, дочекався, коли в мене, не знаю, чи то була згущенка, чи це був кетчуп якийсь, закінчиться. Взявши цей пакет, я його там промив і так далі. І заповнив клеєм. Ну, тут також є свої мінуси. Ну, перша така велика перевага, я вважаю, для маленької майстерні, це просто шикарна річ, що його легко розмішувати. Тобто зараз я просто так більше наповнюю, його можна менше. Ну, в будь-якому випадку, от воно замішалося. Ну, бажано не наповнювати такий вже аж повний пакет. Ну, я зараз просто буду клеїти і наповнюю більше. От. А коли його там 2/3, скажімо, ти сміло можна розмішав, відкрутив,
також дуже зручно відкручується і, нажавши легенько, клей виходить так само чи кісточкою, чи одразу наноситься на поверхню, там, на площину дерев'яшки якоїсь для склеювання. Скажімо, я вже літру клею перепустив через цю баночку, через цей пакет. Так, він вже трошечки такий змучився і так далі. Але в цьому шикарніша перевага над такою баночкою. Тут зручно, що ти тут, він стоїть статично дуже класно, і ти собі нажав, і воно вийшло. Тут, коли його вже дуже мало, він падає буквально, треба якусь робити підставочку, от, можливо, таку, і собі там нажимати. Ну, я думаю, що можна зробити таке якесь, скажімо, якесь таке ложе, так, от так. І собі там нажав, воно тобі вийшло. Ну, я вважаю, що це дуже зручно. Тим більше, ну, надзвичайно бюджетно. Тільки треба з'їсти пачку кетчупу там, чи зущонки, чи що ще є в таких пакетах. Ну, єдиний такий мінус, як на мене, то наповнювати в цю дирочку достатньо треба трошечки проявити терпіння, щоб залити сюди клей. Але повірте, ну, не так багато воно займає часу. В принципі, от такі от моменти відносно процесу склеювання. Це шикарна річ. І, як на мене, можете мені повірити на слово, використати мій прийом, що це також нічим не гірше від цього. Але тут є свої переваги над цим, цей пакетик має свої переваги над цим. Ну, користуюся на сьогоднішній день двома тими девайсами. Хоча, напевно, більше цим, бо так би свій винахід ближче, своя сорочка ближче до серця. Ну, друзі, беріть, використовуйте. Користуйтеся, напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Покористуйтеся, напишете відповідь, чи вам зручно тим користуватися. Ну, чекаю зворотнього зв'язку. Ну, на сьогодні все. Така от, бачите, трошечки зайнявся столярним ремеслом, столярною творчістю, столярною справою. І знаходяться якісь такі цікаві рішення. Ну, також є багато рішень. Проскакує, але не завжди є момент знімати відео. Та й думаю, що взагалі варто. Що, друзі? Не знаю, лайфхак, не лайфхак. Але от такі от речі. Поділився з вами. Заходьте на канал, дивіться, переглядайте мої відео. Чекаю від вас підписки. Вподобайки і, звичайно, коментар. Ви зробите корисне для каналу своїм коментом і вподобайкою, а мені буде, звичайно, приємно, що моя інформація пішла не в пустоту. Все, друзі, всім творчого натхнення. А мені треба клеїти.